Для народного художника України Івана Бровді цей день є символічним, каже митець. Адже щороку професійне свято збирає разом багатьох талановитих закарпатських майстрів пензля. Свято, воно завжди свято, і кожному приємно, щоб його хтось вітав, щоб збиралися там друзі і так далі, тому подобне. Так що приємно, що і наш день, значить, святкують День художника, і дуже гарно, що це восени, тому що у нас осінь зв'язана з такими корифеями, як Бокша Йосип Йосипович, і так далі, які любили дуже осінь малювати, так що воно все десь символічно виходить. Заступник директора з наукової роботи Людмила Біксей розповідає, щорічна виставка «Осінь» є традиційною для мистецтва Закарпаття і покликана репрезентувати твори як відомих та знаних, так і молодих митців краю. Цьогорічна експозиція картин порадувала глядачів різноманіттям жанрів та технікою виконання. Представлені роботи в різних жанрах – це роботи, портрети, пейзажі, натюрморти, якісь композиції. Молодь таку заявочку робить про те, що вони можуть все не тільки в предметному мистецтві, а й в безпредметному мистецтві. Тобто деякі такі абсолютно абстраговані речі демонструють, але сповнені настрою, сповнені таких глибоких відчуттів. Голова краєвої організації Борис Кузьма каже, що ця виставка є результатом творчої активності художників. Цьогоріч 120 митців представили понад 200 художніх робіт, що в свою чергу репрезентує сучасний рівень та розвиток образотворчого мистецтва на Закарпатті. Це серйозний такий форум для художників, тому що у цей час ми дозволяємо виставлятися практично всім, хто має бажання, пройшовши відповідну комісію. Сьогоднішній день представлено біля 200 творів, це дуже вагомо, і з цієї виставки ми будемо висувати кандидатів на премію обласну імені Йосипа Бокшея Ерделі. Взагалі я би хотів сказати про таку творчу активність художників, які серйозно попрацювали. Відзначаючи День художника, митці краю хвилиною мовчання пом'янули і талановитих майстрів пензля, які вже не з нами. За останні два роки Закарпатська школа живопису втратила В'ячеслава Приходька, Ернеста Контратовича та Юрія Герца – народних художників України. Але їх творчість не забута і продовжує жити.